Мешканці будинку номер 10 на Даунінг-стріт у Лондоні змінюються постійно. Вони – прем'єр-міністри Великої Британії. Девід Кемерон жив там 6 років, Тереза Мей – поки лише 2. А от кіт Ларі мешкає в цьому будинку вже 7 років та має посаду головної мишолов резиденції уряду. Кіт працює за їжу. Щоправда, за час своєї роботи він піймав лише одну мишу. А ще він любить гуляти по вулиці та завжди потрапляє у об'єктив фотокамер під час офіційних заяв уряду. До того ж, постійно змушує поліцейських відчиняти йому двері, бо у резиденції немає котячих дверцят. Любити кішку можна лише на її умовах.